Знаєте, де облаштований рай для модників? У гардеробній. Це місце святе святих у їхніх домівках. Але яка психологічна залежність ховається у любові до речей? Хто своїм розкішним гардеробом викликав заздрощі у знаної модниці Ксенії Собчак? Та яку трагедію носить разом зі взуттям племінниця Софія Ротару, співачка Соня Кей? Клуб анонімних шопоголіків оголошуємо відкритим. Співачка Мару врятується від постійних скандалів навколо своєї нескромної персони шопінг-терапією. Купівля речей заспокоює зірку краще за валеріану. Коротше, зараз я шопоголік. Зараз я люблю ходити по магазинам, мені це просто так успокаює, тому я люблю ходити покупати щось новеньке. Мені це як-то, знаєте, не знаю, мою психіку це розслабляє і стимулює далі працювати. Але рознервувалася зірка не на один оберемок речей. Тому нещодавно у неї вдома з'явилася гардеробна кімната, про яку вона так давно мріяла. Зараз це моя маленька затишна скарбниця, де все на своїх видних місцях. Тепер відчуваю себе багатійкою, адже ще 2 роки тому всі мої речі можна було помістити в одну велику валізу. Прямо підеш, верхній одяг знайдеш. Направо. Костюми і сукні візьмеш, а наліво – взуття дістанеш. Цікаво, а де ж Маруф ховає латексні рукавички? Ексклюзивно лише для програми «Зірковий шлях» племінниця Софії Ротару, співачка Соня Кей, показала свою кімнату з одягом, де кожна річ пахне окремою історією. Сюди ми заходимо в мій рай, як то кажуть, тому що у дівчинки має бути багато одягу. І насправді це ще не все, тому що мені мій майбутній чоловік каже, що що ти робиш взагалі? От на що ти купляєш речі, які ти потім ні разу не вдягла? Якщо ти мене чуєш, коханий мій, то мені б дуже хотілося нову сумочку, тому що вже давно пора. Соня зізнається, що поки що найдорожча річ у її гардеробі – не від нареченого хокеїста, а від тітки Софії Ротару. Це годинник, подарований їй на 16-й день народження. І це для мене, він є талісманом, тому що кожен раз, коли його вдягаю, реально мені дуже везе після цього. Я її раніше їх вдягала постійно на всілякі виступи, на івенти, тому він для мене дуже дорогий. Дорогий не тільки у переносному, а й в буквальному сенсі. Він коштує близько $7000. А ось найоригінальніший презент Соня отримала від прихильників – зірку на небі. У мене є зірка. Можна подивитися на Google в сузір'ї стрільця, тому що я сама стрілець. Добрий вечір. І там, по-моєму, Бред Піт в цьому сузір'ї, Дісней і ще хтось. Є у гардеробі Кей і подарунок від співачки Насті Каменських. Ношу під джинси, тобто кожен день її можна носити. Це як купальник, я не знаю, але я не плавала в нього. Попри те, що у гардеробі співачки немало суконь, але переважно це сценічні образи, а у повсякденному житті Соня віддає перевагу спортивному стилю та кросівкам. До речі, про взуття. Серед різноманіття пари ось ті пов'язані у зірки з дуже неприємною історією. Вона їх носила у шотландській школі. Вперше Соня наважилася поділитися болючими спогадами з навчання, про які не розповідала навіть батькам. У підлітковому віці племінниця Ротару стала жертвою булінгу. Із Соні знущалися дівчата-однолітки. Там у нас душ спільний був, і вони там могли забрати одяг в тебе, там кудись викинути. Була жесть. Я була як овечка серед вовків. Насправді, це було дуже складно. І дуже багато було і критики, і знущань, і всього було. Більш приємні спогади про взуття у зіркової психологині Наталії Холоденко. У жінки його понад 100 пар вартістю від 200 гривень і до 1000 євро. Такий розкішний подарунок вона сама собі купила на день народження. В мене був ювілей, і я вирішила, що в мене мають бути туфлі принцеси, тому вони такі з коронами срібними. Справжня взуттєва маніячка – балерина Анастасія Волочкова. Вона усю свою гардеробну завалила
не пуантами, яким вона постійно освічується у коханні, а брендовим взуттям на підборах, яке переважно жінці дарують шанувальники. Серед них і псевдонатуральний блондин, співак Микола Басков. Це от Коля Басков мені подарив туфлі. Ти що, це найсвященніший, посмотрите. Найбільш неохайна гардеробна кімната у світської левиці Ксенії Собчак. Її лакшері-кумору для одягу випадково розсекретив син Платон, якого несподівано занесло у гардеробну, коли мама знімала відео для свого інстаграму. Так усі підписники й побачили, який творчий рейвах вдома у Собчак. Але навіть модниця Ксенія Собчак після того, як потрапила у гардероб хороми поп-короля Філіпа Кіркорова, зізналася, що почувається не у своїй гламурній тарілці. Раніше я вважала себе шопоголіком і людиною, у якої вдома величезна 50-метрова гардеробна. Тепер, першою журналістів, побувавши в гардеробній короля, я знаю, що я просто жалюгідний і дешевий волоцюга. З точки зору психології, таке фантастичне ставлення до свого гардеробу вважається патологією. Шопоголізм про що каже зазвичай? У мене всього багато, я гарна. Я буду переодягатись, на мене будуть дивитись, мене будуть приймати, мене будуть любити. Перше може бути самоствердження. Друге – це потреба в звичайній любові. Як кажуть, чим би дитя не тішилось, аби не плакало. Та пам'ятало, що зустрічають людину по одежі, а випроваджують по розуму.